Как-то не верю в то, что ракета «Искандер» летит точно в меня. Мені приснило, що в мене снаряд розірве. Лінія фронту дедалі ближче до Покровська Донецької області. Місцева влада закликає, евакуація сьогодні – єдиний розумний вибір. Частина населених пунктів району росіяни вже знищили повністю. Ой, села так взагалі нема. Нема, ну, Михайловки села. Ні хати мої нема. У мене була хата, капітальний ремонт. Діти зробили все. Ну, хто знав, що вони таке начудять. Донька Валентини за кордоном, а хворого чоловіка вона вивезла раніше після чергового обстрілу. Снаряд упав у нас возле погреба, ну, він не розірвався. Каже, Валь, мені приснилось, що в мене снаряд розірве. Я кажу, приснилось, значить ти жити будеш. І вона, мама, виїжджай відсіля, виїжджай. З чоловіком розмовляла, каже, прямо біля мого дому. Хоч не хоч, треба їхати. Я ж і кажу, життя ж воно важливіше, його ж не повернути. Людей вивозять автобусами, а далі – потягами. Населенню розсилають смс з контактною інформацією. Такі отримував і Дмитро із Мирнограда. У це місто супутник Покровська уже долітають російські FPV-дрони. Дуже погано. По ночам і днем. Раніше хоч по ночам стріляли, зараз і днем, і ночі стріляють. А ночі взагалі спав в прихожій. Все, все, зараз водички тебе найдемо. Далі проходьте, далі, кінець проходьте, бабці. Бабушка, далі проходьте. Люди ще і повиїжджали? Звісно, вже більшість повиїжджали. Я от в під'їзді, я і ще там сім'я одна, але вони теж скоро уїдуть. Ждуть гроші теж, без гроші нікуди ж не уїдеш, без гроші. Попрощались з квартирою зі своєю, не знаю, вернемося, не вернемося. Покровськ, колись тихе тилове місто Донеччини, ніби й не хоче відпускати своїх людей, зокрема працівника шахти Едуарда. А ви як, не плануєте виїжджати? За що? Грошей немає. А все так дорого. Що, поки? Ні, а далі будемо ще дивитися. Так. Взагалі шукаємо. Просто воно все ближче і ближче. Знаємо, надіємося, що зупиниться щось. Що хоч трохи затримають, щоб... Жалко, теж прилітну. Та я ж бачу, я ж бачу. А що, що прилітало сюди? Це 300 прилетіло. Ух, його. Та я бачу. Взагалі знесло. Немає. Я бачу, що він і сусідні все. Ну, взагалі повністю знесло, і сусіднього нема далі. Станом на кінець серпня у Покровську лишається близько 38 тисяч людей, а до вторгнення було 80. Да, виїхало дуже багато. В під'їзді 36 квартир. На даний момент проживають владельцы квартир, всего лишь 5 квартир. Вы знаете, я как-то не верю в то, что ракета «Искандер» летит точно в меня. Надежда умирает последней, и все мы думаем, что мы сюда вернемся. Мы едем в Новомосковск, що здесь рядом, що поїзда будуть ходити, і я буду все одно ночувати здесь, в своїх квартирах, в своїй квартирі. Євгенія Гончарук, Олексій Куцук, Донеччина, спеціально для громадського радіо.